буде. Да, я начав, коротше, знімати відос в YouTube років 4-5 назад, коли всі здавалося просто, що фігня знімається, тобто на цьому не заробиш денег, ніхто не знав, що в YouTube і в СТГ можна щось заробити. Ми це знімали і всі казали, типу, бля, піди не став бути якимось охранником, грузчиком, там, ну, ви розумієте, да, про що я? Ми почали дуже-дуже давно, і Вінниця такий був город, коротше, як сказати дозвол, бандитський. Та ніхто мене не підтримав. Зараз же ми знімаємо відоси в Інстаграм, є більше 100 тисяч просмотрів, десь около 50 тисяч підписчиків, я тобі не вважаю, я вважаю тільки перше 10 і все. Так, в чому секрет? Одне речення. Скажи, відкрий мені секрет і рухаємося далі. Да, ребят, в чому секрет, коротше, просмотрів? Коли ми знімали реально качественний контент, то есть я не блогер, а контент-мейкер. Коли ми знімали качественний контент, ми визивали відеооператорів з Києва, режисера з Києва. Ми знімали реально круті відоси, допустим, виграв проти поліції. Участвувало більше 100 поліцейських, було автомати, пістолети, вся фігня. І це відео набрало 2000 просмотрів. Коли я зняв пранк на гі собаки, я підійшов то з ребятам, не знаю, індіанці, ну коротше, не русські. Зняв пранк, сказав, це є собаки, тобто відео набрало за сутки більше 100 тисяч просмотрів і до мене прийшло 30 тисяч підписників за ніч. Тобто, ну, треба знімати тренди. То, що зараз модно, то і знімайте, і тобто будуть вам просмотри, ребята. А скільки тобі років? 20. Начав знімати у мене 15. Да. Його справжнє ім'я. Ну, я вам скажу, власне, після цього виступу немає запитань секрету. Він просто така людина, і людям це цікаво бачити. Ваші обласки сьогодні є старшого заходу. І його група підтримки. Ну, і з ось такого невеличкого трешу переходимо до вишуканості.